Добрий день, з вами знову Тарас. Ось, сьогодні у нас 9 лютого. Ми зараз будемо відкривати в стіні наші тюльпани, які ми повиносили. Ми їх тримали десь близько 4-5 днів. Тримали тільки ті сорти, я вже говорив в попередніх відео, тримали ті сорти, які короткі. Для чого ми це робили? Ну, це зрозуміло. Що робиться з рослиною, коли мало світла? Коли мало світла, є температура, вона починає витягуватися. От попробуйте висадити зимою окріп, петрушку. Ви побачите, вона у вас не виросте без підсвітки. І вона буде така витягнута, погана. Так? Але це коли надмірно, це коли рослина постійно в цьому перебуває. Якщо ми це робимо на декілька днів, 4-5 днів, то ми отримуємо, що вона видовжується, але в міру. Але це і говорить іменно про 3-4-5 днів. Так? Залежить від того, якою ми накрили, якщо ми хочемо. Якщо ми перестараємося з цим, вона може потягнутися і не бути міцною, вона може хилитися. Так, да, вона буде висока, але ви її навіть не зможете потолку скласти в букет. Тому ми це зараз це забираємо. Ось тут вони вже більш-менш нормальні. Ці, можливо, навіть ще день потреба, але це не так аж критично, я думаю. Тобто день сюди, день туди не грає ніякої ролі. Ми збираємо всі ці на. От бачите, вони були понакривані, були висотою, може, сантиметр два, не більше. Бачите, як вони зараз підросли. Вони трошки є такі багряного кольору, коричневого. Ну, це зв'язано з відсутністю сонця, ну і також сорти. Є сорти, які також от виганяються. Видно по сортах, що вони можуть бути різної, ну, трохи різної будови, коли виростають, вроді цибуля однакова. Ось. І формують по-різному листя. От, наприклад, бачите, сорт Йокогама, він такий зовсім тоненький, зовсім не схожий на остальні. Якщо остальні відкриваються, то Йокогама, вона така тримається, але вже видно, що ось тут бутон є, що це не пустоцвіт, не дай Бог. Ось. Тобто отут всередині вже є бутон, це видно. Тому ніби також, так як я говорю, вони зовсім різні по структурі, по будові, так? Ось. Тут нас бачите, тюльпан пішов на бік, за тим також треба трошки слідкувати, коли буде виганяти, бо він, оцей буде кривий, він вже не буде стандартом. Ось він же відповідно і буде йти дешевше, так? Тут трошки пішла нерівномірний сход. Ось. І десь ще притиснули зверху, можливо таке бути, що от верхні листочки мають трошки таку, ніби цей. Верхні листочки мають такий дефект, скажімо так. Ось тут видно бутони. Є сорти, які треба спеціально, от особливо сорт Дешіма, його треба витягувати зсередини, бо він закручується і починає гнутися, і у вас буде крива квітка. Ось показую, бачите, ось. Це в нас сорт Ліма знаходиться. Ми цим сортом перший рік працюємо. Ось. І треба буде швидше всього, що він також відноситься до таких от, ну, типу Дешіми, де треба чуть ли не кожну квітку цей. Воно зустрічається в інших сортах, але набагато менше. А ці, напевно, що треба буде поправляти кожен сорт. Ось. І ми, значить, зараз оце відкриваємо повністю. Ми витримали тих 3-4 дні. О, бачите, як вони потягнулися. Просто супер. Це просто якраз ідеальний варіант. Листки ще не відкривалися. Ось, і ми отримали дуже хороший результат. Бо, ну, взагалі, звичайно, ті люди, хто розбирається в квітці, вони знають, що цінується сама квітка, не так довжина. З довжиною більше працюють стихійні ринки, це остальне. Але цю квітку з стихійного ринку візьміть, принесіть додому, і за 4 години вона вам отако ляже. Ці квіти, вони стоять до 2 тижнів, навіть в таких умовах, скажімо так, агресивних, на якійсь кухні і того подібного. Ми самі перевіряли. Ось цей, дивіться, як підріс. Також досить добре по висоті. Це буквально, от, я кажу, за рахунок температури. Вони гарно витягнулися. І десь до числа, я думаю, 25-го, може якісь сорти трошки довше, до числа 28-го, ми вже будемо мати повністю, цю зрізану квітку на зберіганні. Ми покажемо, як ми їх зберігаємо. От, слідуючі етапи і того подібного. Бачите, вона вся підійшла. Вони були набагато нижчі від остальних. Але вони зараз швиденько дожинуть і практично вирівнюються. Зрозуміло, що є ранні сорти, пізні сорти, але це все залежить вже від
ну, скажем, не мусить бути трошки відрізнятися, не може вся квітка бути однаково. Але вони будуть приблизно однаково в цьому. Підігнуться приблизно однаково. Все, що хочу сказати, так це іменно розміщення. Дуже, дуже зручно розміщувати отак ящики. Ну, у нас ширина 5 метрів, то самі посудіть, як вони розставлені, так? Тобто ми можемо звідси дістати до середини ще цього під'їзду, що потрібно, і з тої сторони також. Це саме і стосується справа і з тої сторони. Тобто можна дістати з тої сторони один ящик, і один стоїть навскос. Якраз добре діставати, і не потрібно ніяких робити шпагатів, розтяжок. І бути майстром спорту в художній гімнастики. Ось. На цьому все. З вами був Тарас. Будуть якісь запитання, пишіть. Ставте коментарі під відео. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.